Шановні глядачі, шановні вболівальники, вітаємо вас на матчі за третє місце. Залишайся для гравців Кристал Талісман Київ. Мінімок. Назарова, Назаров пропускає. Дістає зараз там Ігнатенко, закидає на Кіселюку. Іван Кольмайдайчик пробиває і голкіпер Змії. Борює м'яч зараз Болдарєва, чудово зараз залишає під удар Ігнатенко з дальньої відстані. І знову вигрів нас Варава. Там намагався пройти голкіпера Змії. Єршов на підборі. Чудове закидання від Назарова на хід Гурєва. Гурєв пробиває в дальній кут і забиває. Ні, все ж таки м'яч від стійки вилітає. Селюк на добиванні. Вперше на підборі, але Гурєв виборює м'яч для своєї команди. Іде пас на хід Назарову. Назаров буде зміщуватися в центр. Пробиває Назаров і по центру. Варава бере м'яч до рук. На Селюка. Селюк розвертається, буде удар по воротах. Такі отримує передачу, прокидує Болдарєва, Селюк, на хід Рибака, Рибак буде пробивати, і забиває зараз у нас Ігнатенко, але він знаходиться в положенні поза грою. Ніженко віддає на Довганя, Довгань в центр, на Гурєва, Гурєв залишає не для Селюка. Перехоплення від Сича. На Болдарєва. Яка помилка, Гурєв перехоплює, виходить віч на віч, забиває Гурєв. Рахунок матчу 1-0 на користь команди Кристал Талісман Київ. Все ж таки вдається. Ніженко віддає на Довганя. Довгань в центр, на Гурєва. Гурєв залишає не для Селюка. Перехоплення від Сича. На Болдарєва. М'яч вийшов, голкіпер команди зміною 17. Бере в руку, вбиває вперед, помиляється при виносі Варава. Там Ігнатенко на Селюка. Селюк з дальньої відстані пробиває, забиває. Селюк чудовий гол з дальньої відстані. Побачив, що Варава. Щоб м'яч вийшов, голкіпер команди зміною 17. Бере в руку, вбиває вперед, помиляється при виносі Варава. Гравець зміна, скидка під удар Мінюка, Мінюк пробиває, м'яч потрапляє в Ігнатенка, там Назаров, Єршов молодець, зараз на швидкості супердив Назарова, але не порозумілися, зараз її Назаров скористався помилкою і непорозумінням Варави і Єршова і забиває третій гол. Перший тайм. Гравець зміна, скидка під удар Мінюка, Мінюк пробиває, м'яч потрапляє в Ігнатенка, там Назаров, Єршов молодець зараз на швидкості. Ходить для удару. Розбіг, удар. Удар проходить повз ворот. Верніше. Чудово зараз змістився, пробиває з-під гравця, і голкіпер зараз в дії від команди Кристал Талісман. Чудово зараз закидає на хід Назарову, Назаров проходить правим флангом. Прокидає крізь ноги Костенка, Населюка і не забиває зараз Ігнатенко. Чудово Яловенко у нас колота, проходить він і Сича, пробиває Яловенко в дальній кут і не влучає, трішечки не вистачило влучності. Болдарєв відразу переводить на Шевченка. Шевченка має собі грати Рудого, пробиває з-під Руду. Чудово зараз пробив, і яку реакцію притика показує. На Болдаря той віддає назад Громському. І з дальньої відстані Громський пробиває і примісінько по центру.
Білевич, назад на Яловенка, той відразу чудово зараз Ігнатенко підіграв собі на хід плечем, буде пробивати і забиває четвертий гол. Кристал Талісман гарно зіграв індивідуально, Кристал Талісман. Білевич, назад на Яловенка, той відразу чудово зараз Ігнатенко підіграв собі на хід плечем, буде пробивати. Та не проходиться передача, перехоплення від Назарова. І все, матч завершив у нас. Перемога команди Кристал Талісман Київ.